Хмельничанка Анна Драчук – мама двох діток. Каже, часто гуляє у парку імені Михайла Чекмана. Багато гойдалок, багато лазалок, діти щасливі, бо таких парків в Хмельницькому більше немає. Ось, але є одна проблема – це покриття. Спершу воно було чудовим, ну як, все-таки, якщо дитина голими колінками падає, то можна подерти шкіру. А тепер воно почало ще й псуватися, що також небезпечно для дітей. Ми би хотіли, аби якось зремонтували або відновили. Дитячий майданчик будували у дві черги, розповідає заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Перша черга було понад мільйон гривень, друга черга – 1,5 мільйона гривень. Варто зазначити, що перша черга, яка була зроблена в 2019 році, відмінно стоїть, ніяких абсолютно пошкоджень немає. Вся друга черга, яка зроблена у 2020 році, тим самим підрядником, який робив і першу чергу, має суттєві пошкодження. Василь Новачок додає, після перших морозів почалися проблеми із покриттям. Тоді ж і звернулися до підрядника. Ми відразу ж повідомили підрядника про виявлені недоліки, і підрядник, розуміючи, що це повністю його вина, з настанням сприятливих погодних умов, я думаю, то вже буде десь до кінця квітня, покриття не те, що полатає, повністю зніме покриття другої черги гумове і закладе інше за власний рахунок. Керівник підрядної організації Олексій Вішталх телефоном Суспільному розповів, коли планують перестеляти гумове покриття. Потрібно декілька днів теплоти для того, щоб прогрівся метал і вся волога випарувалась з того. І зразу приступаємо до перестеляння гуми. Це 100% гарантійний термін. Ми провели якби експертизу гуми, був дійсно поганий зв'язуючий елемент клей. Поставщики визнали провину свою. Тільки потепліє, зараз декілька днів прогріється бетон, ми зразу перестелимо і майданчик буде в належному стані. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.